Результати, звісно, і непогані, ну, при війні вони такі повинні бути. А іначе йде війна. Ви представте, що таке. Люди від страху не йдуть навіть на вибори. Хороше, я вважаю. Я думаю, повинно бути нормальне положення, тому що вже надоїло, люди вже затуркані, ви розумієте? Молодь взагалі не ходила голосувати. Що поміняється після виборів? Ну, це вже неізвісно. Поживемо, посмотрим. Я думаю, що в лучшу сторону. Я так думаю. Я не вірю в це голосування. Тому що кампанія практично та ж сама. І що вони можуть поміняти? Там кожен пішов на третій срок. Два срока для них мало. Они на третьем, что-то у них в душе перевернется, или они что-то поменяют. Нет. Они, может, что-нибудь найдут. Мы серенькие, не найдем ничего, мы больше потеряем. Может быть, через год что-то будет лучше. Вот. С какой стороны? С экономической стороны. Молодежь как бы сейчас уже не верит в то, что будет, может быть, лучше, стремится выехать за границу. Вот. И как бы нашим властям нужно задуматься о том, что повышать уровень жизни. Результаты мне не очень нравятся. Я, допустим, ожидала 2% только оппозиционной партии. Да, потому что мне почему-то казалось, что все, что произошло в стране, должно было перевернуть сознание людей. И тех, кому, ну, не знаю, я разочарована. Мне кажется, что что-то в этом не так. Ничего особо, наверное, не поменяется в нашей жизни. Потому что те же самые, что были при власти депутаты, те же самые зашли. Только, возможно, насколько можно доверить самопомощь, что молодая партия, что набрала, ну, как третье место идет. Більше йшло на рекламу в той час, коли у нас в Україні таке робиться, це страшно. Просто гроші витрачають більше на рекламу. Ну, ну мені кажется, це саме найбільше буває. Ну, да, в принципі, да. Що бікбордів, як завжди, все як завжди, всі гроші не скупляться, а після, як завжди, наверное, забудуть о нас. Все, в основному всі люди такі, які іменно будуть боротися за нашу страну. Я доволен, що вообще так все вийшло, що нет таких януковських прихвостей всяких. Політики не сьогодні одні, завтра другі, да? А там, де я живу, це моя родина, моя вот эта страна, тут моя сім'я, моя любов, життя моя здесь, це моя родина.